ціни, кажуть продавці, від минулорічних майже не відрізняються. Пані Олена Антончак на центральному ринку Тернополя канцтоварами на шкільному ярмарку торгує вже 15 років. Кожного року, розповідає жінка, ціни змінюються, як і асортимент товару. А цього року ні закупівельна, ні роздрібна ціна на шкільне приладдя не зросла. Вартість зошитів залежить від виробника, якості паперу і кількості аркушів. Наприклад, зошити на 12 аркушів на ринку можна купити за гривню півтори. Поки що особливим попитом вони не користуються, кажуть на ринку. А от щоденники школярі вже купують. Саме більше в нас зараз діти шукають щоденник, це на першому місці йде, бо вони знають, що потім щоденника вибору в нас не буде. Ну і попри щоденник вже беруть зошит. Щоденнички в нас є 12 гривнів і 16. 12 гривнів з твердою плавіночкою і 16 гривень – це коли йде парилонова плавіночка. І вже є щоденники такі під шкіру, то вони найдорожчі – 25 гривень. Як і кожного року, розповідає пані Олена, є щоденники, які серед учнів користуються найбільшою популярністю. Ми беремо так, цього року для хлопців машини футбол, для дівчаток старшого класу, вони в основному цього року, я замітила, що беруть так, з Україною, з природою, щоб чим побільше були розмальовані щоденники. От так цього року користується такий попит. Ну, школярики молодші, то вони вибирають Машка і Медведь, Вінсони, вони ще шукають малюночки. Ну, старші учні, вони вже не хочуть розмальованих щоденників. Обкладинки на зошити і книжки батькам учнів початкових класів обійдуться у 12 гривень, а для середніх і старших класів можна купити за 15. Різняться ціни і на пенали, вони коштують від 10 до 45 гривень. А якщо його наповнити ручками, олівцями, фломастерами, лінійками і так далі, то вийде цілих 100. Середня ціна портфелів на центральному ринку Тернополя – 200 гривень, хоча можна знайти як за 100, так і за 400. До кінця серпня на центральному ринку Тернополя діятиме шкільний ярмарок. Купити шкільний товар можна і у магазинах. Різниця однозначно буде. По-перше, це є ринок. Тут можна торгуватися і можна, чого ви не зробите ні в супермаркеті, ні в іншому магазині. А наскільки я знаю, товари на ринку завжди процентів 10-15 нижче, ніж в інших магазинах. Якщо орієнтуватись на середні ціни, то аби зібрати рюкзак першокласнику у школу, батькам потрібно викласти близько 400 гривень.